Якщо казати в концептуальному сенсі, то Кушнарьов пішов, тобто пішов з життя, пішов з нашого політичного життя разом зі своєю епохою. А от Кернес – ні. Тобто епоха, до якої Кернес був стилістично належним, вона пішла раніше. Тобто це епоха 90-х. Найбільше зараз ця церемонія потрібна тим людям, які зараз зацікавлені у збільшенні своєї електоральної впізнаваності. Звичайно, це Терехов, по-перше. Він намагається використати зараз популярність, резонансність Кернеса, щоб перенести їх на власну постать. Ці мери, які приїхали, могли б здатися своїм виборцям Люденими. Ці постаті, які там перераховані, які приїхали, вони всі приїхали ще для того, щоб познайомитись з ситуацією на місці, побачити все на очевидь.